Вітаю в прямому ефірі «Тема дня». Я Федір Бондар. Минулого тижня на сесії міськради ухвалено рішення про створення центру підтримки внутрішньо переміщених осіб та ветеранів АТО. Проект фінансується Світовим банком, Міністерством тимчасово окупованих територій України та Миколаївською міською радою. У центрі надаватимуть юридичну та психологічну допомогу, послуги з лікування та реабілітації, принаймні у майбутньому. Саме про це сьогодні поговоримо з нашими гостями. У нас в студії директор департаменту праці та соціального захисту населення Миколаївської міської ради Сергій Василенко. Вітаю. Доброго дня. І заступник голови громадської організації Асоціація учасників та інвалідів АТО Ілля Шполянський. Доброго дня. Ілля – автор проєкту. А Сергій Василенко, директор департаменту, саме того департаменту, котрий буде опікуватися цим центром, безпосередньо керувати, наскільки я зрозумів. Ми працюємо в прямому ефірі, готові приймати ваші дзвіночки за телефоном студії 47-74-72. Якщо ви зацікавились цією темою, будь ласка, не зволікайте, телефонуйте. Ну і основне, в принципі, запитання до вас обох. В чому причина появи цього проєкту і прийнятого рішення? В чому необхідність створення такого центру? Ну, я почну тому, що я, власне, цим проєктом вже ношусь 2,5 роки, і відтоді, як я повернувся з місць проведення антитерористичної операції, я зрозумів, ми почали займатися громадською діяльністю, зібралась нас певна кількість ветеранів АТО, ми маємо офіс, де приймаємо людей і бачимо кожен день, з якими проблемами люди приходять. І для нас в певний час стало вочевидь, що на сьогоднішній день ті органи соціального захисту або інші, які мусять обслуговувати учасників антитерористичної операції, по об'єктивних причинах не можуть задовольнити всі потреби і не можуть сьогодні вирішити ті питання, з якими люди до них звертаються. Не вистачає фахівців, не вистачає місць, чи мають бути якісь особливо пристосовані заклади? Знаєте, Федір, навіть не в цьому проблема. Проблема більше в тому, що коли люди не готові сьогодні ще в тому вигляді приймати допомогу, яку їм надають. Бо дуже часто люди, які повернулися з війни, вони внутрішньо скуті, вони дуже відразу все сприймають з такою певною недовірою і так далі. І саме тоді, проаналізувавши успішний досвід по Україні, а такий центр з'явився ще у 2015 році у місті Львові, аналізувався успішний досвід, я звернувся до органів місцевого самоврядування із пропозицією створити такий центр. Ну, будемо казати відверто, на той момент мене сприйняли із, ну, просто зазвичай, як чиновники сприймають, в тебе є проєкт, класно, напиши його, прийшли нам офіційним листом, ми тобі обов'язково відповімо. Тут буде два варіанти, або тобі відповіді не буде, або тобі буде відповідь, що немає там фінансування, або ще якісь проблеми і так далі. І, на щастя, в 2017 році Міністерство тимчасово окупованих територій разом із Світовим банком почали втілювати проєкт, який в першу чергу направлений на підтримку внутрішньо переміщених осіб, але і також і учасників АТО. І тоді мною, нашою командою, був розроблений цей проєкт. Ми цей проєкт подали до Департаменту економічного розвитку Миколаївської міської ради, які вже від імені місцевого самоврядування звернулись до Міністерства тимчасово окупованих територій. Із 80 проєктів, 8 проєктів, в тому числі наш, були підтримані, і ми почали цю реалізацію цього проєкту. От, в принципі, така історія. Що головне? Я думаю, пан Сергій додасть. І як керівник, хоча ви відносно недавно, так, вас в травні, здається, призначили на посаду директора, але я сподіваюся, що ви в курсі. На вашу думку, наскільки необхідний такий буде заклад? Ну, я хочу додати, і це створення такого центру надає зручність внутрішніх переміщень особі, учаснику АТО, отримати всі послуги в одному якомусь місці. Йому не потрібно бігати по всьому місту. Тобто десь знайти юриста, треба бігти в один кінець, десь знайти психолога в інший кінець, отримати якісь послуги психологічної реабілітації, а це все буде акумульовано в одному цьому центрі. Це перше, хочу сказати. Друге, хочу сказати, що це
Ну, всі повинні розуміти, що більшість коштів, які, за які буде побудований цей центр, це грантові кошти, да, за рахунок цього гранту, який написав Ілляш Полянський, розробив. Да, тому деякі питають, нема куди дівати таку кількість коштів, але нам дають ці кошти і дають практично безкоштовно все обладнання для цього центру. Ну, і ще 1 400 000 планується з міського бюджету. Зрозуміло, що понад 6 мільйонів світовий банк. Ми теж повинні прийняти участь, але там будуть це такі... Це просто умова співфінансування, так? Да. Так. Тобто там будуть змогу знаходитись не тільки учасники АТО, а сім'ї учасників АТО, діти учасників АТО. Це сьогодні, я вважаю, досить такі впливові потрібно, тому що вони більш цього... сталкуються з цією проблемою. Да, там буде створений там, і жіночий клуб серед учасників АТО, тобто жінки можуть об'єднати. Да, і це буде змогою і зібратися навіть громадським організаціям, які у нас в місті Миколаєві зараз досить багато організацій. Деякі працюють, деякі не працюють, хтось працює краще, хтось гірше, але всі будуть знати, що є центр, де буде акумульовано вся ця робота, і там можна отримати всі ці послуги. І кількість таких людей в місті Миколаєві на сьогоднішній день, ви знаєте, що... Якраз хотів торкнутися цієї теми. Ми зараз покажемо, завдяки інформаційному порталу «Слово і діло», ми можемо показати інфографіку, скільки взагалі внутрішньопереміщених осіб в Україні, як вони розподілилися по областях. Я прошу показати картинку. Миколаївська область загалом прийняла, станом на початок липня, 8556 внутрішньо переміщених осіб, тобто вимушених переселенців з Криму і Сходу. Найбільше, в принципі, це, мабуть, логічно, переселенців безпосередньо в Луганській і Донецькій областях. І потрохи менше і менше, чим далі від зони безпосередньо АТО. Ну, на Миколаївщині 8556, а безпосередньо в Миколаєві 5300 станом на сьогодні. Да. Так? Так. Тобто можна сказати, що це саме той контингент, в першу чергу, який зможе звертатися до цього центру. Так. При цьому в Миколаєві понад 3 тисячі зафіксованих, ну, станом на так само на цей місяць, офіційно зареєстрованих учасників бойових дій, ветеранів АТО. Реально більше. Ну, можливо, хтось ще не зареєструвався, або вони проходять по інших статтях. Це справа пов'язана з... В Миколаєві дуже велика кількість військових частин. А в військових частинах зараз, ну, я думаю, що, мабуть, там 79-та бригада, да, там, ну, можна казати, там не менш, ніж 1500 учасників АТО. З них, я думаю, десь приблизно 1000 стоїть на обліку і 500 не стоїть, тому що вони прописані в військовій частині, а отже не отримують пільги, а отже не, не користуються органами соціального захисту, а отже не зареєстровані. То сьогодні перебуває на службі. Ну, будемо казати, я думаю, по моїх підрахунках, приблизно 4500 учасників АТО в Миколаєві є в наявності. Mm-hmm. Тобто тими, хто сьогодні перебуває безпосередньо на службі. А ті, хто зараз служить, вони зможуть послугами цього центру користуватися? Що дуже важливо сьогодні зрозуміти про цей центр, унікальність його в принципі в Україні, що це перший центр, перша установа, будь-яка державна, комунальна, яка об'єднує в собі піклування про внутрішньопереміщених осіб учасників АТО. Тобто, а львівські опікуються? Тільки учасниками бойових дій. Саме унікальність цього центру і саме його, мабуть, найбільша перспективність. Справа в тому, що, як на мене, органи місцевого самоврядування в багатьох регіонах України, і Миколаївщина тому не виняток, недооцінили можливості, які їм несуть внутрішньопереміщені особи. Внутрішньопереміщені особи – це не проблема для регіону, а навпаки. З одного боку, виїжджає економічно активне населення. Люди зазвичай з вищою освітою, зазвичай активні, зазвичай готові щось починати. Саме на території України. А є ще один дуже цікавий нюанс. Міжнародні інституції розглядають питання ветеранів війни як внутрішню проблему України. Вони кажуть, слухайте, ми готові вам допомагати нормативно підготувати, зробити Міністерство ветеранів і так далі. Але розбиратись, лікувати, підтримувати і розвивати учасників бойових дій, учасників АТО, ви будете самі. Внутрішньопереміщені особи – це гуманітарна катастрофа, гуманітарна проблема європейського масштабу. Тому всі міжнародні інституції офіційно опікуються там міжнародна організація міграції, ПРО ООН, їх десятки і десятки.
І вони готові вкладувати в професійну переорієнтацію, в навчання, в величезну кількість програм, в тому числі у відкриття власної справи. На сьогоднішній день для внутрішньопереміщеної особи отримати гроші від міжнародної інституції на відкриття власної справи взагалі немає проблеми. І саме тому наш центр... Тобто малий бізнес. Так, малий бізнес. Наш центр, він стане такою акумулюванням різних програм, місцевих, державних і міжнародних програм, як для внутрішньопереміщених осіб, так і для учасників АТО. Да, для цього потрібна певна територія, певна така площина, певний простір. І саме такий простір ми разом із Сергієм Михайловичем, до цього я дякую Сергію Миколаївичу Бондаренко, він багато приклав. І взагалі дуже багато чиновників включалось. Ми не можемо не згадати департамент економічного розвитку Шуліченко, Тетяну Васильівну, яка, ну, велика кількість зусиль до цього приклала. Я думаю, хочеться подякувати і мера міста, ну, так, Олександр, так. Депутатів, які підтримали цей проєкт. Обов'язково всім подякуємо, але перелічувати всіх не будемо. Завжди на всіх рівнях, да, ми знаходили підтримку, ну, вирішення цього питання. Майже завжди, так. Але у нас є в руках, конкретно у мене, і як у представника громадської організації, в мене є сьогодні в руках така дубінка. Оцей от палець, кийок, так? Кийок, вибачте, ну бачите, я ще навчаюся українській мові. От, так от, оцим кийком це факт грант Світового банку. Тільки десь починається якесь там, ну, гальмування по коридорах нашої ради, одразу ж ми кажемо, стоп, ми ж зриваємо строки по роботі і співпраці з Світовим банком, одразу все пришвидшується. І на сьогоднішній день ми, менше ніж тиждень тому, у міській раді було прийнято рішення про створення комунальної установи. Причому, я хочу зазначити, не просто було прийнято рішення, а з голосу було надано пропозицію про принесення це в перше питання для того, щоб це прийняти, а потім вже міська рада продовжила свої там багатогодинні сварки. Я хочу сказати, що це в тому числі економія коштів. Да? От зараз державним бюджетом виділяється досить таки велика сума на проведення психологічної реабілітації. Ми шукаємо заклади в межах Миколаївської області, поза межами Миколаївської області, де можна отримати таку послугу. А я думаю, що в перспективі цей центр теж буде займатися психологічною реабілітацією, і ці вже кошти будуть акумулюватися в нашому місті, в місті Миколаїв. І у нас є досвідчені і психологи, да, які мають досвід і можуть надавати такі послуги. Я пропоную зараз глянути ще одну інфографіку. Тут йдеться так само завдяки порталу «Слово і діло». Динаміка зміни кількості внутрішньопереміщених осіб. Цікаво, в принципі, ну, може ви підкажете, чому так стається. Наприклад, порівняно із травнем поточного року, 2018-го, станом на 5 липня, в Миколаївській області 102 особи додалися. В Одеській воно навіть понад 713. Десь зменшили, десь збільшилось. Це просто люди мігрують по областях. Ми ж не втрачаємо нові території. Гарне запитання. Тут причин, я думаю, досить багато. Дійсно, ви правильно кажете, що люди іммігрують по областях і продовжують виїжджати із окупованої зони. Ну, треба зазначити, ще що продовжую. У нас, ну, така методика, що сіра зона, там близько 50 кілометрів вздовж лінії розмежування по українській стороні, хто звідти виїжджають, вони теж рахуються внутрішньопереміщеними особами. Там досить такий складний механізм цього обліку. Що хочу сказати? Є ще якась імміграція з Криму, тому що вийшли не повні сім'ї, можливо. Ну, за два місяці понад 5 тисяч в Україну. Тут ще дуже важливо розуміти, що на сьогоднішній день навіть за допомогою, за підтримки міжнародних інституцій, навіть з тим, що створене Міністерство тимчасово окупованих територій та внутрішньопереміщених осіб, власне, і грант, який вони цим грошима, оперуючи грошима Світового банку, реалізують цей грант. І треба зазначити, що в Україні жодним чином і в Миколаївській області тому не виключно не вирішується питання
житла для внутрішньопереміщених осіб. Зараз Миколаївська обласна міська рада прийняла рішення про виділення 3 мільйонів на внутрішньопереміщених осіб, ну там по програмі 50 на 50, але по сьогоднішній день ситуація катастрофічна. Тобто на всю Україну йде мова про декілька десятків помешкань. Не так, я хочу трошки поправити. В цьому році прийняті відповідні документи. І от, наприклад, зараз ми складаємо списки, будемо розглядати, що внутрішньопереміщеним особам, на учасникам АТО, за рахунок державних коштів будуть видаватися кошти на придбання житла. Єдина умова, що вони повинні стояти не менше року в черзі вже. Тому зареєструватися, ну, це можуть? Учасники АТО. Да, зареєструватися вони можуть, да, без проблем. Да, це, да, учасники АТО. А ми кажемо, да, взагалі, категорія, да, внутрішні переміщені особи, які є учасниками АТО, зараз поки вони розглядаються. Так, я бачу. На державну підтримку. Доволі серйозні кошти. І ми плануємо, що саме ця установа, окрім соціальних функцій, яка буде нести, психологічна реабілітація, робота із дітьми, робота із жінками. Я хочу, щоб ви пройшлися по всіх функціях цього центру, так, трохи, так, пізніше. Але спочатку хотів уточнити, от вже Ілля згадав про те, що лише якось терміни трошки затягуються, ви починаєте по кабінетах ходити і нагадувати. Які взагалі терміни? Чи чітко є визначені терміни початку там ремонту, будівництва, коли він має відкритися? Це ж, напевно, грантом передбачено, так? Ну, не дивно ні для кого, але ми від цих термінів дуже вже відстаємо. І тут багато дуже причин, як завжди. Це на якій стадії ми сьогодні знаходимося? У нас сьогодні іде експертиза архітектурного проєкту. А десь, я так думаю, ми вже перевалили за екватор цієї експертизи, то ще через декілька тижнів буде вже результативна частина, і управління капітального будівництва міста Миколаєва може оголошувати тендер на проведення тих робіт, які проводяться за рахунок міста Миколаєва. А Міністерство тимчасово окупованих територій в свою чергу оголошує про, ну, тобто там буде два замовника і два підрядника. Я маю надію, що у вересні місяці, абсолютно теоретично, не раніше 15 вересня, але маю надію і не пізніше, буде підписаний договір і розпочнуться ремонтні роботи. Скільки вони будуть проводитись, ну, знову ж таки, в залежності, який підрядник зайде там і так далі. В мене є такі дуже-дуже такий обмежений, такий обережний оптимізм до нового року встигнути ремонтні роботи. А взагалі в повному обсязі центр почне працювати згідно гранту в травні місяці. Тобто наступного року. Так. І на цьому тижні приїжджають представники з банку і з міністерства, і вони на місці хочуть подивитися об'єкт, які роботи, як спланувати ці роботи. Ну, я так думаю, що роботи будуть проведені досить швидко, тому що якщо буде фінансування, то... Ну, там внутрішні роботи, ми можемо їх і взимку вести. Фінансування, ну, це питання не від нас залежить, правда? Чи можливо, ті гроші, які виділяє міська рада, мають бути в першу чергу задіяні? Ті гроші, що виділяє міська рада, вони за рахунок них буде виконуватися ремонт даху і проєктні роботи. І другого поверху. І, ну, частково. Да, і частково другого поверху. А мер повністю першого. Любу будівлю ми повинні почати з даху. Міське фінансування в першу чергу має бути використане. Да. Ну, а кошти вже виділені. Вже є. Тобто, кошти... Ну, я маю на увазі, що тут затримки не повинно бути, якщо вже вирішено питання на міському рівні. Ну, а Міністерство і Світовий банк? Вже ми пройшли всі узгодження і всі затвердження, тому 1 400 000 він виділений. Нагадайте, будь ласка, де ця будівля знаходиться? Будівля знаходиться за адресою вулиця Шурокобера, 13. Це матеріальні ворота ПТЗ. Так, це досить віддалено від центру. Зрямашпроект. Так, Зрямашпроект. Досить віддалено від центру. Ну, скажімо, ми об'єктивно розглядали декілька будівель, які нам могла запропонувати міська рада. Нічого нема, не було адекватного, крім цієї окремо розташованої,
яка повністю буде відведена під цю цільове, під це цільове призначення розташування цієї установи. І, в принципі, ми, проаналізувавши кількість учасників АТО та ВПО в Корабельному районі, в Інгульському районі, зрозуміли, що так ми можемо розташовувати там цю установу. А крім того, там досить пристойна прилегла територія, яку, безумовно, потрібно проводити благоустрій. Це була територія... Раніше там знаходилось кафе, двохповерхове кафе, раніше там біля будинку. І загальна площа досить 700 квадратних метрів, два поверхи. Ну і давайте... Навіть ліфт перебачений, да, щоб для, наприклад, інваліди-колясочники могли піднятися на другий поверх. Там, давайте тепер докладніше, хто і що там буде. Що абсолютно 100%, що, можливо, маєте надію. Ну, я маю на увазі і щодо послуг, і щодо фахівців, і щодо обладнання. От перед ефіром згадували про... Я почну з другого поверху. В першу чергу у нас, а дуже приємно, що там буде спортивна зала. Спортивна зала передбачено 4 душових кімнати, тобто вся необхідна інфраструктура для того, щоб і учасники, то внутрішньопереміщені особи, можливо, інші категорії, ми про це поговоримо, змогли користуватись на безкоштовній або пільговій основі і поправляти і розвивати своє здоров'я. Тобто це навіть не обов'язкова реабілітація, а просто спорт для підтримання форми. Зараз настільки модно серед учасників АТО, ви знаєте, що це, і Сполучені Штати Америки, вони пішли там декілька десятків років по такому шляху, що реабілітація – це саме фізичний спорт. На другому поверсі буде розташовано 2 кімнати для занять для дітей. Це там буде дитячий клуб розташований, також клубна кімната, де будуть заняття, клуб для жінок, інші заняття, тренінгові різні, тобто саме пристосовано. Також на другому поверсі, якщо я не помиляюсь, чесно кажучи, так по пам'яті вже не пам'ятаю. Пам'ятаю, що на першому поверсі 2 тренінгових, великих тренінгових кімнати, які можна назвати такі невеликі конференц-зали. Сенсорна кімната – це спеціальний проєкт, сенсорна кімната – це… дітей. Для дітей, да, це відновлення, психологічний розвиток, розвиток лідерських якостей. Тобто у нас таких в Миколаєві немає, немає на сьогоднішній день. Так. Це досить дорога така кімната за кошт. Далі там будуть приміщення, які будуть передбачатись для громадських організацій, внутрішньопереміщених осіб і учасників АТО. Тобто йде мова про те, що це певною мірою буде такий осередок для громадського руху ВПО та учасників АТО. Також там буде коворкінг, коувокінг. Сьогодні це така досить нова, досить дуже дієва методика, де люди можуть прийти і користуватись послугами для того, щоб працювати, не маючи власного офісу. Це буде для учасників АТО і ВПО. Там навіть будуть встановлені у нас грантом передбачені комп'ютери. Тобто люди приходять, це не інтернет-кафе, а це саме для роботи, для реалізації якихось програм. І, звісно, там будуть кабінети психолога, юриста, директора, бухгалтера. Кімната для жіночого клубу. Вона на другому поверсі. На другому поверсі. Ми забули. Юрист, психолог, можливо, лікарі дійсно, що там будуть якісь... Ні, не буде. Ми не можемо підміняти собою медичні установи. Все, що ми будемо робити, це індивідуальний супровід. В чому він буде реалізовуватись. Наприклад, дуже часто до нас, як до громадської організації, звертаються учасники АТО, потрібно вирішити якісь медичні проблеми. Наприклад, до мене звернулися учасник АТО, там дуже серйозна операція, пов'язана із інсультом, і те, що їм пропонували за 800 тисяч гривень, нам вдалося зробити за 20 тисяч гривень разом із транспортуванням в Київ і так далі. Отакий індивідуальний супровід, який ми зараз робимо на громадських засадах, він буде робитись і індивідуально, і професійно. Це часто для такої специфічної категорії, які дуже сильно травмовані психологічно, важко, бо потрібно вирішувати медичні проблеми. Я хочу сказати, для вирішення медичних проблем за рахунок цього гранту буде закуплена установка, яка дозволить робити операції на колінних суглобах. Але вона буде розташована не в центрі, а в лікарні. Але це Єдина в області.
Зараз це пріоритет буде саме для пацієнтів. Безумовно. Це буде як в комплексі цього центру підтримки, але з цією установкою будуть працювати професіонали, лікарі. У нас 2 хвилини залишається, можливо, ще щось згадаєте. Оці фахівці, ну нехай без лікарів, але психолог, юрист, хто там ще може бути. Чи потрібна їм буде якась особлива підготовка? Чи вже є кандидати на ці місця? Так. Я хочу сказати, що з будь-якою категорією, а з учасниками АТО та внутрішньопереміщеними особами, вочевидь, в першу чергу, дуже важливо, це принцип рівне рівному. Дуже важливо, щоб люди, які займаються цим, саме розуміли в цих проблемах і бажано, щоб були з цих категорій. На цьому побудована вся система реабілітації, підтримки і розвитку ветеранів війни в Сполучених Штатах Америки. Практично у системі Міністерства ветеранів і в медичних системах всюди працює 60% – це ветерани працюють. Ми таким чином будемо намагатись формувати і колектив нашого центру. Керівник центру попередньо – це учасник антитерористичної операції, вже нами підібраний. Ми обов'язково будемо запрошувати внутрішньопереміщених осіб на ті посади, які у нас там будуть вакантні. На сьогоднішній день поки що ми пропонуємо 8 посадових осіб. Штат зараз розробляється і на сьогодні ми розглядаємо тільки посаду керівника центру, а потім вже... Останнє запитання, півхвилини. Скільки він зможе в день, скажімо так, прийняти, допомогти? Ну, з урахуванням тренажерної зали і тренінгових кімнат, в середньому до 200 осіб. На добу. На добу. Дякую. Дякуємо вам. Будемо Дякую. Стежити за реалізацією проєкту. Запрошуємо вас. Цікава, потрібна тема. Дякую вам, дякую всім, хто був з нами. Побачимось. Дякую всім.